Люди старшого покоління добре пам'ятають, як було модно раніше надсилати своїм рідним і друзям вітальні листівки. Історія їх виникнення доволі цікава. Першими були саме різдвяні листівки. Їх випустили в Англії за малюнками, створеними 1794 року художником Добсоном. А предтечою їх у певному сенсі можна вважати середньовічну гравіровану ікону, різдвяний сюжет якої був нагадуванням церкви про велику подію у святому сімействі і у світовій історії. Проте масовий випуск поштових карток, як їх тоді називали, розпочався 1869 року у Відні. Нововведення Австро-Угорської імперії миттєво оцінили багатьох країнах. У Франції та Німеччині листівки почали випускати з 1870 року, в Англії і Швейцарії – на рік пізніше. У Росії перші різдвяні листівки були випущені 1898 року. Серію з 10 одиниць надрукували за малюнками відомих столичних художників, серед яких були Костянтин Маковський та Ілля Репін, котрий запропонував свій акварельний малюнок «Запорожець». І саме її можна вважати першою українською різдвяною листівкою. У нашому музейному зібранні, дякуючи знову ж таки нашому славетному землякові, українському та французькому художнику Олександру Савченко-Більському, представлені оригінальні зразки різдвяних та новорічних листівок першої половини ХХ століття. Особливу цікавість викликає те, що ці листівки двох видів. Одні з традиційними європейськими сюжетами, засніженими лісами, з ялинками, оленями, зайцями, фазанами тощо, а також краєвиди містечок з характерною західною архітектурою, ковзанками та поштовими диліжансами. Інші ж, і що дуже прикметно, це картки з українською тематикою, які замовлялись і видавались для численної української діаспори, яка таким чином зберігала свою ідентичність, свої традиції і свята. Тут ми бачимо і українську родину в національних строях на фоні засніженої церкви, десь, мабуть, у Карпатах. І козака-вершника, який вітає з Новим роком і новим щастям. І, звичайно ж, український гопак, без якого не обходилось жодне свято. Окрім художньої та історичної цінності, ці листівки є ще й підтвердженням нашого законного місця на барвистій карті світових цивілізацій, що, погодьтесь, залишається актуальним і досі. І хочеться вірити, що у новому тисячолітті, на противагу електронному спілкуванню, ми збережемо традицію наших пращурів і будемо вітати наших близьких саме листівками, написаними своєю рукою і від щирого серця.